у Соколовського лише 30% перемог завершувалися завдяки відбулися завдяки нокауту. Ну і багато поразок. А поруч зі мною зараз Влад Ціренко, наш суперважковаговик, який допомагатиме мені коментувати те, що відбувається у рингу. Добрий вечір. В рингі супертяжі найінтересніше. Два великих парня. Активно доволі Соколовський розпочав. Ну так, да, у них 6 раундів, якщо не ошибаюсь, бой. 6 раундів, так, ну і так дуже важковиговиком виглядає турецький боксер. Да-да. Чи це та категорія, де вага не заважає? Ні, вес все-таки мішає, потрібно бути більш підсушеним. Я це прочувствовав на себе, тому що коли є лишні кілограми, і їх носити в рингі дуже тяжело, швидше устаєш. Ну, можливо, Демірезен розраховує на те, що ці кілограми додадуть потужності його ударам. Возможно. Зараз намагається він різати кути, переслідує Соколовського. Ну да, він так зайняв позицію першого номера, постійно піддавлює, більш агресивно атакує. Тулуб відповідає Соколовський, багато рухається, не стоїть на місці, і це зрозуміло. Я думаю, що мало в світі бажаючих пропустити удар від Демірезена. Да. Это правда. Пропускати удар это нехорошо. Ну, мені кажется, що этот бой не продлится 6 раундів. Ребята так уверенно, так агресивно боксируюсь. Я думаю, один пропущений удар і бой завершиться. Практично без розвідки розпочали. І намагається контроль над суперником встановити Демірезен, хоча Соколовський іноді доволі агресивно відповідає на зустріч. Ну, от, інтересно, як ребята будуть вести себе після нескольких раундів. Тому що так активно почали, хватить ли у них обоїх енергії. Соколовський не застоюється у куті, намагається постійно рухатися. Ну, багато отримує ударів, він багато приймає ударів. Це у нього забирає багато енергії, він вже буде трохи таким вялим. Але й Демірезен пропускає, але удари Соколовського, здається, не сильно впливають на нього, і він продовжує, як то кажуть, гнути свою лінію і переслідувати опонента. Перший раунд позаду. Интересный первый раунд. Интересный. Ну, я думаю, что Демірезен победит. Отлично статуру, підсушений дуже і, можливо, завдяки хорошій функціональній підготовці міг би перетягти цей бій в пізні раунди і там якось виснажити Демірезена, хоча, скажу відверто, мені в це не дуже віриться, тому що Демірезен хоч і виглядає важкуватим, але в його діях у рингу, ну, це не надто відчувається. В принципі, удари у нього аж ніяк не повільні. Так, да, дуже швидкі руки у ребят. Саша, ну що? Второй раунд, це буде інтересно. Дякую. Хороший удар по корпусу. Ну, Соколовський нам ще раз доводить, що не приїхав сюди програвати, а готовий дати бій Демірезену, учаснику Олімпійських ігор, нагадаю, і екс-чемпіону Європи за версією WBO. Через руку пробиває Демірезен. Активно пользується боковими ударами, підходить на таку ближню дистанцію і бросає мощні бокові удари. Ну і добре тримає, тому що Соколовський все, що б'є, ну здається, що повз ціль, хоча насправді влучаєш. Ну такі, нету чіткого удару, вони всі такі більш смазані. Не попадають чітко. І всі удари в основному по защиті.
Вот это вот хорошие удары по корпусу. Ну вот, ребята уже немножко темп подубавили. Уже не такие активные, как в первом раунде. Уже меньше ударов выбрасывают, но более мощно бьют каждый из них. По стиль пролетая кулак Соколовского. Опасные такие удары сверху, такие боковые. Крюк. Нужно опасаться этих ударов. Потому что их не видно, они такие аж сбоку залетают. Ну так, хіба що периферійним зором можна помітити. А це завжди ризиковано. Ну да. Ну так, довольно-таки много ребят вибрасують ударів для супертяжі. Інтересний бой. Хорошая комбинация по корпусу. Я думаю, ей нужно пользоваться более чаще. Жестко зараз бьет Демирезен, но так вкладывается в свои двиги. Мне кажется, он в каждый удар так вкладывается. Он не бросает легких ударов. Он, в принципе, и много их не бросает, потому каждый удар мощный. Даже по защите он однозначно неприятен. Постоянный прессинг, он, это давление, оно очень выматывает. Посмотрим, сможет ли Соколовский выстоять весь бой. Ну так, и таким чином примушує працювати активно Демірезен свого суперника. Побачимо, як буде далі. Продовжуємо трансляцію з Дніпра. У рингу суперважковаги Демірезен і Соколовський. Після цього у двох поєдинках будуть брати участь українські боксери Віктор Вихрис та Андрій Руденко. А також Константин Довбищенко, який складатиме конкуренцію Андрію Руденку в поєдинку за титул чемпіона України. А наразі третій раунд протистояння Соколовського та Демірезена. Тут плотний бой, ми бачимо всі три раунди. Ребята без розвідки б'ють друг друга дуже сильно, багато. Цікавий бой. Постійно нагнітає, постійно нав'язує свій темпоритм бою Демірезен. Соколовський зміщується, зустрічає, викидає короткі серії, але знаходиться під тиском весь час. Да, это давление, оно выматывает, очень выматывает. Посмотрим, сможет ли Соколовский справиться. И уже ребята подсдают, уже видно, что немножко подустали. Третий раунд. Ну, каждый из них принимает удары на себя, это забирает очень много энергии, поэтому неудивительно. Неплохой удар через руку мог бы получить. Зустрічає Соколовський прямими, прямими. Я
Іноді опускає руки Демірзен, витягуючи таким чином ніби на себе Соколовського. Ну, він уже, мені кажется, так повірив в себе. От пройшли ці перші раунди. Сейчас он почувствовал соперника, почувствовал себя уверенно в ринге и вот позволяет себе пускать руки. Ну, это очень опасно. Ну, можливо, знає і вивчив, що Соколовський не є ж таким нокаутером, і відсоток дострокових перемог у нього невисокий, як для цієї вагової категорії. Відчув вже на собі, врешті-решт, його удари. Ну, это да. Ну, здесь каждый удар может быть. Супер тяжелый вес, ребята, тяжелые. Неплохой третий раунд. Мне кажется, пока уверенно выглядит Демирезен. Ну, я думаю, каждый раунд он забирает себе так потрошку. И надалі все важче-важче будет Соколовскому. Хотя Соколовский, с другого боку, тримается гідно. И морально, психологично он не сдався. Не, он не сдался, он будет бороться до конца. Я, мне кажется, он такой парень, который не сдается точно. Ну, это все до первого тяжело пропущенного удара. Дивимось повтори. Ух, начали четвертый раунд с таких мощных ударов. Не влучає боковим Соколовський, але перед тим було кілька хороших ударів. Зараз правий боковий проходить. Такой размен ударами. Постійно обмінюються ударами спортсмени і фактично без пауз проходить цей бій. Дуже висока щільність. І оба боксера, вони мінімально працюють на дистанції. Весь бой проходить в середній і ближній дистанції. Пропускає зараз Демірезен. І мені здалося навіть на мить, що може втратити рівновагу, але тримався він і класно зараз зловив Соколовського. Двічі Соколовського теж так похитнуло, скажімо так. Принаймні земля під ногами задержала. Ну, кожен з них. Один провів комбінацію, другий повернув комбінацію. От вони так. Кто сильнее, кто больше ударит. Но пока, мне кажется, сильнее бьет Демирезен. Знову влучає десь в область уха польський боксер. Очень плотный бой, очень много боксеры принимают ударов, как один, так и второй. Очень мало защитных действий. В основном удары принимают на защиту. При тому, що боксери, ну, такі, м'яко кажучи, вже не юні, але все одно є звідкись у них ресурси для того, щоб в такому стилі боксувати. Одна річ, коли боксер уникає пропущених ударів, приділяє багато часу переміщенням, захисту, а тут фактично такий відкритий бокс у нас. Постійно йде обмін ударами. Мабуть, такий стиль у кожного із цих боксерів. Люблять вони
так, откровенно говоря, подраться. Якщо тобі суперник пропонує в такій манері проводити бій, ти погоджуєшся чи все-таки намагаєшся інакше побудувати стратегію? Ну, скажем так, я сам люблю драться, но нужно боксировать. Тренера заставляют боксировать, но иногда вот хочется, скажем так, зарубиться где-то там. Ну, это очень опасно, на самом деле, нужно ко всему относиться правильно и боксировать. Это все-таки бокс, не драться. Арика. П'ятий раунд. І одразу ж активно беруться до справи боксери. Вони в кожному раунді так починають. Хороший бой для зрителей, дуже цікаво. Дуже багато активності, багато ударів. Постійна безперервна робота, просто шалена у нас тут рубка. І боксери гідно тримають цей виклик долі. Ви знаєте, мені здається, вони дуже заскучали за боксом во время карантину. І от зараз тут... Они как почувствовали ринг, и вот, решили показать себя во всей красе. Ну, здесь 6 раундов, каждый из них очень опытный. Я уверен, что они проходили более большое количество раундов, по 10 раундов бои делали, потому для них 6 раундов это так, возможно, как спарринг какой-то. Пірнає під руку Демірезен. Той нечастий випадок, коли вирішив не пропускати удар від Соколовського. Скажімо так, не приймати на себе. Не приймати удар на защиту. Ну, у нього дуже хороші нирки. Він такий, у нього манера боксування в ближній і середній дистанції. У нього хорошо виходить ниряти від удару. Пішов в атаку Соколовський, дабл джеб і правий. Ну і фізично оба хорошо готові, тому що вже п'ятий раунд, така активність. Вони так багато приймають ударів на себе і вибрасують багато ударів. Тому вони фізично в хороших кондиціях. Мало б'є по тулубу, до речі, перепрошую, Демірезен переважно акцентує все на верхній частині, на голові. Втім, і Соколовський зараз теж, мені здається, на тлі втоми. Підскользнувся немножко в углу, треба витереть пол. Це опасно. Могли отсчитать и нокдаун Соколовским. А нокдаун это нехорошо, это значит, что раунд им проигран. Более активно под концовочку Демирезен активировался. И раунд завершается. Ну, пока я вижу, что уверенно выигрывает Демирезен. Все 5 раундов он давит, он выбрасывает много ударов, более активен. Но отдаю должное Соколовскому, потому что тоже очень много, очень хорошо готов к этому бою. Дивимось повтори. Атака Демірезена.
Nikita. Sol kuraşellerine çağırın. Sol kuraşellerinden kaçtığını yakalıyorsun. Finalli round. Pistol. Duştan sonra hiçbir şey yapma, unutma. Активно зараз пресингує свого суперника Демірезен. В принципі, нічого за великим рахунком не змінюється. Від раунду до раунду бачимо доволі схожу картину. Да, картинка дуже схожа, кожен раунд. Демірезен присут, вибрасує удари. Соколовський двигається, обтирає канат поки. Він теж вибрасує дуже багато встречних ударів. І після комбінації соперника теж дуже багато. Браво, браво, очень такой активный бой. Для супертяжей это не часто такое видишь, потому очень интересно для зрителей. Такая рубка двух больших мужчин. Провалився зараз Демірезен, але Соколовський не зміг це використати. А тут випадає капа з рота Демірезена. Ну, і мені здалося, що несвідомо це сталося. Да, наверно, на видихі діти не здержала, вона вилізла. Часто некоторые спортсмени спеціально вихльовують капу, щоб взяти небольшую паузу. Ну, я думаю, це не в этом случае. Високо тримає руки Соколовський. Захищається. Ну да, в принципе, он очень неплохо защищается, не пропустил за все это время ни одного открытого такого удара чистого. Все в основном по защите и смазано. Подекуди пробиває в живіт Демірезену, вочевидь, збиваючи дихання, розраховуючи, що все-таки трохи скине оберти Демірезена, але... Той їх не скидає, йде вперед, і навіть пропускаючи удари в голову, все одно продовжує тиснути. Як взагалі, от через навіть захист, через рукавичку, от такі удари, як у Демірезена, сприймаються? Тобі краще знати? Я вам скажу чесно, перчатка на самом деле дуже маленька, як у мене, так і у суперника. И все эти удары, даже через защиту, они очень-очень ощутимы и неприятны. Интересная драка бокс. Мы только что увидели бойцы. Воины. Маємо можливість подивитися повтори. Ось так от, пропускаючи на зустріч, Демірезен йшов вперед і продовжував атакувати, продовжував нагнітати величезну кількість ударів, виконати обома спортсменами за ці 6 раундів. Ну і чекаємо, хто буде переможцем зараз. Отже, за суддівськими оцінками, суддя Фесечко 59-56. Суддя Кудиров 59-56. Суддя Ровенський 59-56. Отже, одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Алі Ерен Демірезен! Заслужена перемога. Поздравляю. Турецький боксер перемагає.